З нагоди 8 березня Міжнародного жіночого дня у Тячівському районі за ініціативи народного депутата України Василя Петьовки привітали жіночі колективи. Святкові слова цього дня лунали і до працівниць Закарпатського машинобудівного технікуму. Жінки заслуговують поваги цілий рік, але календар нам дарує ще й особливий день для того, щоб і окремий раз вам не лише вас привітати, а й дякувати за вашу турботу. У такий день на адресу жінок лунали лише найкращі слова, подяки та приємні подарунки. Дай Бог вам щастя, здоров'я вашим сім'ям, щоб і надалі ви процвітали, залишалися такими гарними, якими ви є. Василь Васильович традиційно вітає жінок із цим святом, і це на цей раз це також не виняток. За щирі слова привітання та приємні подарунки, які вже стали доброю традицією, жінки дуже вдячні. Кожній жінці приємно отримувати подарунки, чути теплі слова. Ми щиро вдячні нашим чоловікам, з якими працюємо, що вони ніколи нас не забувають, завжди нас вітають. Кожного року ми отримуємо побажання, теплі слова і трохи подарунків також. Ми дуже щиро дякуємо за такий сюрприз і за такі вітання Василя Васильовича. Дуже було приємно вже не вперше, в котрий раз отримати такі вітання. У переддень 8 березня вітання з Міжнародним жіночим днем отримали й жінки Рахівського району. Жінок, педагогів, лікарів, працівників бюджетних установ та структур прийшли привітати представники влади. Успіхів у роботі та справжнього жіночого щастя побажали колективу педагогів Великобичківської ЗОШ 1-3 ступенів номер 2. Дорогі наші вчителі, сьогодні мені випала велика честь привітати вас з наступаючим 8 березня від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. І від себе особисто бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, наснаги, успіху у вашій нелегкій професії, миру, достатку, затишку вашим оселям. Це свято таке дуже хороше і не лише як для вчителів, а для всіх жінок приємно. Ми відчуваємо себе тепер такими коханими, потрібними. Свято жінки – це свято такої берегині, як домашнього затишку, так і берегині затишку у школі, надання такої материнської ласки діткам нашим шкільним. Привітали з Міжнародним жіночим днем і колектив Рахівської школи номер 3. Долучився до вітань жінкам і голова Рахівської РДА. Завітали до вас, привітати вас із святом весни, молодості, краси, Міжнародним жіночим днем 8 березня. Дуже хочемо, щоб у вас у ці дні був гарний настрій. Дуже хочемо, щоб приємних і радісних хвилин у вашому житті було більше. Дуже хочемо, щоб приємних новин було більше. Школярі ж закладу підготували до 8 березня справжній святковий концерт. Учні підготували нам виступ, в якому лунають нотки щирості, добра і вдячності. Ми також вдячні тому, що в нас є такі хороші діти. Мені залишили, а я собі гей заспіваю. Божули від ноти моє серце краю. Святковим концертом привітали школярі жінок-педагогів і Ведричанської ЗОШ. Дуже гарно діти підготувались, читали чудово, читали вірші. Нам так було приємно. Ми себе відчули, що ми не лише вчителі, ми жінки, мами. Такі приємні, гарні слова про весну, про кохання, про повагу, про материнську, про дитячу любов. А от від Богданського сільського голови колишнього випускника цього закладу школа отримала ще й подарунок – ноутбук. Приємно бачити очі, в мене спогади дитинства, які мене вчили писати, виховували, вчили бігати, пригати, історію вчили нашої України. Взагалі, надзвичайно приємно і сльози радості на очах від того задоволення. Я повернувся на хвилинку в дитинство. Тут мені все рідне, всі стіни, всі знайомі, кожен куточок. Без привітання залишилися жінки, лікарі та медсестри, працівники соціальних служб, Держказначейства та інших установ району. Привітали всіх працівників галузі освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, всіх працівниць, які працюють у нас в державних установах, які задіяні в комунальних закладах,
всіх, кого змогли. Це потрібно робити і потрібно це робити якомога частіше. І це ми робимо. Не просто вітання з Міжнародним жіночим днем отримали жінки Тячівщини та Рахівщини. Вони почули слова подяки за їх роботу, за материнську любов та за тепло, за гарні усмішки, які роблять світ яскравішим. Традиційно, як і багато років поспіль, жінок цих двох районів привітали від імені народного депутата Василя Петьовки.